Про незламність українського народу як унікальне явище масово заговорили на початку широкомасштабного російського вторгнення у лютому 2022 року. Інший яскравий прояв цієї української риси можна було відчути під час Революції Гідності та початку російської збройної агресії у лютому 2014-го. Паралелі між цими подіями провели фахівці Центру досліджень воєнної історії Збройних сил України, які підготували виставку під назвою «Лютий. Грані незламності». Експозицію присвячену останньому десятиліттю боротьби українців за свою свободу. Та ще 5 воєнно-історичних тематичних секцій представили в ліцеї-інтернаті номер 23 «Кадетський корпус» міста Києва. Цього разу виставкові матеріали оцінили непересічні відвідувачі. Більшість із них – це майбутні захисники України. Розповідали дуже неймовірно, було дуже вражаюче. І перш за все це буде перші дні повномасштабної війни російської агресії проти України. Це перші дні, які ми подолали, ми незламні. І той початок нашої нової української історії, нашого нового майбутнього, яке ми будемо будувати. І все це дає тільки мотивацію і бажання йти далі. З першого класу хлопці та дівчата у цьому ліцеї навчаються окремо. Заклад спеціалізується на підготовці майбутніх курсантів військових вишів. Тому фокус у навчанні робиться на фізично-військовій підготовці. Але не менше значення тут надають і формуванню світогляду майбутніх воїнів через ґрунтовне вивчення історії України. Дуже цікаві розповіді, цікаво слухати, ділитися враженнями. На мою думку, те, що отримують діти саме в кадетському корпусі, це знання історії, вмотивованість саме на честь служіння державі. Вони вирощують дійсно захисників нашої батьківщини. Військовослужбовці Центру досліджень воєнної історії Збройних сил України розгорнули для учнів ліцею матеріали, присвячені новим містам-героям України. Почесним найменуванням військових частин, розвитку українського війська від минулого до сучасності, історії співпраці України та Польщі у протистоянні Росії. Окрім того, розповіли про побут і харчове забезпечення українських захисників. Експозицію виставки «Лютий. Грані незламності» доповнили цікавим лекційним матеріалом. Я впевнений, що ці виставки будуть нести світло історичних знань в душі нашої молоді, в серця їхні. Ну і, звичайно, вони цікаві і в пізнавальному плані. Саме головне – це учні, це ті діти, які юнаки, які в майбутньому, мабуть, одінуть однострої нам на зміну і будуть боронити нашу державу в майбутньому. Я надзвичайно вражений від цього навчального закладу. В подальшому ми ще будемо з ним працювати і неодноразово проводити якісь спільні виставкові проекти. Будемо надавати методичну допомогу. Будемо надавати літературу, яку наш центр готує, в першу чергу з популяризації воєнно-історичних знань, з популяризації наших героїв серед молоді. До цього переліку героїв навічно вже записали свої імена 7 вихованців ліцею, які загинули на фронтах російсько-української війни, захищаючи свободу і незалежність своєї країни. Тому заходи, організовані воєнними істориками, у цих стінах набувають особливого значення. Все те, що зробили сьогодні українські військові, важливо для наших учнів, для молоді української. І для них це є наближення теж перемоги, тому що сьогодні вони усвідомлюють, наскільки нам потрібна наша державність, наша воля, наша перемога. І в майбутньому їм треба буде зміцнювати нашу українську армію, тому що вони будуть нащадками, вони в майбутньому будуть українські військові. Тому цей зв'язок сьогоднішніх військових з майбутнім дуже важливий для наших учнів, для нашої молоді. Вчителі та вихователі Київського кадетського корпусу зазначають, що найбільшу цінність в організованому заході має не лише зібраний матеріал, а й приклад нинішніх військовослужбовців, які нині у прямому і переносному значенні пишуть історію України для майбутніх поколінь. Ви, заступники наші, які дуже керівництво цю державу, і ми її маємо передати війну, ми її маємо вам передати цілу, ту, яку ми отримали. Ми не маємо права, як покоління старше, її втрати. Ми зараз маємо саме стоїмо на історичному такому зламі, де є дуже серйозна загроза втратити нашу державу. Власне кажучи, історія важлива в чому? Історія важлива в тому, щоб ми розуміли наше минуле, чому ми зараз живемо в тих чи інших умовах, і ми розуміли, як нам побудувати наше майбутнє сильної, незалежної, вільної України, заможної, сильної,
народом, якого поважають на всьому світі. У жорстокій війні за це майбутнє і формуються грані незламності українського народу. І відточує ці грані військовий досвід українців, який передається від одного покоління до іншого.